У Тернополі ліквідували канал збуту наркотичних засобів, закрили наркопритон та вилучили зброю. І все це активно пов'язали із діяльністю охоронної фірми, а також ветеранської громадської організації. А деякі місцеві видання напряму пов'язали протиправне із їхніми керівниками – Володимиром Камінським і Тарасом Пастухом. Нас ця інформація дуже сильно обурила і своєю кривизною. Хочу повідомити вас, що так, дійсно, 7 березня у офісі, також у моїй квартирі, також у працівників фірми Royal Contract та членів організації проводились обшуки, після чого у ЗМІ починають розповсюджувати інформацію про нібито вилучені 10 кг наркотичних речовин у засновників громадської організації Пастуха та Камінського. Дана інформація не відповідає дійсності взагалі. На підтвердження показали протоколи обшуків, проведених в офісі та квартирі Тараса Пастуха. Володимир Камінський зауважив, що провели обшук і у його помешканні, де він уже кілька років не живе. Так, в дійсності, в роздівалці, в одному з шкафчиків було знайдено речовину коричневого кольору, рослинного походження. Після обшуків і з'ясувань обставин, один з працівників признався, що це була його речовина, після чого сказав, що хоче написати заяву на звільнення. Після цих же ж інцидентів нами був звільнений керівник ТОВ Royal Contract за халатне відношення до своїх повноважень. Наразі поліція оголосила підозри уже колишньому директору охоронної фірми та ще двом фігурантам. З анонімних джерел нам відомо, що в дійсності було затримано та взято під варту двох осіб з великою кількістю наркотичних речовин. Але вони жодного відношення ні до мене, ні до громадської організації, ні до жодних членів організації не мають. Ми не маємо ніякого відношення до цих наркотрафіків, які пришивають нам. Окремо обурив керівників охоронної фірми допис головного поліцейського області Сергія Зюбаненка, який першим офіційно прокоментував обшуки на своїй сторінці у соцмережі. Єдине, що мене обурило в цьому пості, це коли в кінці посту було написано по скрипту: «Монополія на силу має бути тільки у влади». Якби 24 лютого 2022 року народ надіявся на силу влади, нашої держави на даний момент уже би не було. Щодо Революції Гідності я взагалі мовчу, де влада віддавала злочинні накази розстрілювати обезброєних людей, а силовики їх виконували. Тоді виходить, що на цей момент народ – це були злочинці. Організатори прес-конференції пояснюють, у жодного працівника охоронної фірми чи члена громадської організації правоохоронці не проводили експертизу щодо наркотиків, а тому не розуміють, на підставі чого їх звинувачують. Я вам чітко стверджую, ні мене, ні Пастуха, ніякий суд, ніхто не возив, ніяких заходів нікому ніхто не обирав. Я не розумію, звідки ці бурні фантазії і це блогерство. Чи це хтось хоче дискредитувати ТОВ Royal Contract, чи громадську організацію ветеранів війни, мені не зрозуміло. Можливо, комусь не подобається, що ми тут є, що ми допомагаємо ветеранам війни, що ми допомагаємо діючим військовим. Таким чином, Володимиру Камінському не повідомляли про підозру взагалі. Тарасу Пастуху напередодні їхньої прес-конференції повідомили про підозру через вилучену зброю, на яку, запевняє, має всі дозвола. Ще раз повторюю, усі дозволи на зброю у мене є. Що там не так, буде розбирати слідство. Для чого пишуть, що я там ще якусь мав незаконну зброю, я цього взагалі не розумію. Багато в кого виникають питання, для чого мені стільки патронів до мого ж автомата. Коли почалась війна, згадайте, не було можливості де купити жодного патрона. Все було розкуплено. Для чого давати такі питання, я взагалі не розумію. Тож, за перешкоджання підприємницькій діяльності і повідомлення недостовірної інформації деякими ЗМІ, в охоронній фірмі уже готують відповідні звернення і позови. Щодо сайту «Тернополян» вже зроблені відповідні запити щодо власника домену і є підготовлений уже позов в суд. Значить, це перше питання. Також готується і розглядається питання щодо подачі відповідних звернень та заяв в Державне бюро розслідувань, Міністерство внутрішніх справ України, Уповноваженому з прав людини та, думаю, Генеральну прокуратуру України теж. Додамо, під час зустрічі із журналістами представили нового керівника охоронної фірми Назарія Процаюка, який із 15 березня приступив до виконання своїх обов'язків.